Антивоєнні акції відбулися і в Росії. Люди вийшли на вулиці десятків міст. В Іркутську, Омську, Саратові, Владивостоку та Тольятті відбулися одиночні пікети. В Москві та Санкт-Петербурзі масові демонстрації. Закінчувалися протести майже скрізь затриманнями. Понад 800 людей потрапили за грати в Москві. Ще кілька сотень у Пітері. 60 осіб схопили в Єкатеринбурзі. Загальна кількість затриманих – понад 1500. Слідчий комітет РФ обіцяє порушити проти усіх справи, зокрема кримінальні. Поліція, хватить займатися народом!